Чи зростають доходи українців? Будьте дуже обережні із відповіддю. Українці так звели до ниття і помиральної ями, що немає більшого гріха, ніж зруйнувати цей комфортний світ, де все погано і буде ще гірше. А якщо ти дозволиш собі це зробити, то гнів народний впаде на твою голову. Варто лише сказати, що в українців стрімко зростають доходи, як люди проклянуть тебе. І що це зростання доходів є одним із факторів зростання цін, яке дійсно прискорилося у другій половині 2024 року. А між тим, цифри говорять про інше. Та й досвід українців, які шукали когось для отримання послуги, чи, не дай Боже, шукали персонал, має говорити зовсім про інші речі. То про що говорять факти? Доходи українців сильно впали у 2022 році. Війна зробила нас всіх біднішими, це факт. Інфляція 2022 року була на рівні 26%. Девальвація призвела до падіння середньої зарплати в Україні з рекордного рівня у $514 за всю історію до 460. Таким чином, у 2022 році реальні доходи українців, доходи з урахуванням інфляції, впали. На тлі війни, девальвації гривні та загальної рекордної інфляції у світі. От в Америці Трампа обрали, бо там у 22-му була рекордна інфляція за 40 років, і простий американський народ не пробачив це демократам. І це був єдиний рік під час повномасштабного вторгнення, коли падали доходи українців і коли падав рівень життя. Але потім був 2023 рік, і зараз іде 2024-й. Це ті роки, коли в Україні завдяки західній допомозі тримається макрофінансова стабільність і зростають зарплати. У тому числі зростають тому, що бізнес відчуває гострий брак кадрів. Людей не вистачає. І це змушує піднімати зарплати. Все просто. В результаті, це були роки стрімкого зростання заробітної плати. Середня зарплата в доларах на кінець 2024 року вийде на рівень $515. По результату 2023 року середня зарплата зросла до $477, що відповідає рівню довоєнного 2021. А в 2025 році середня зарплата в доларах має сягнути рівня $543, що виведе реальну зарплату з урахуванням інфляції на рівень 2021 року. І, звісно, буде новим історичним рекордом. Але це поки прогноз. А що по факту? А по факту реальні доходи українців, які впали на 11,7% у 2022 році, в результаті зросли на 4% у 2023 і на 11,9% у 2024. Ще раз. Реальні доходи українців із рахуванням інфляції вийдуть у 2025 році на рівень 2021 року до повномасштабного вторгнення. І це прогноз, який є і у Національного банку України, і у аналітиків. Як це можливо, ви спитаєте? Бо доходи зростають швидше, ніж інфляція. Гривнева зарплата зростає швидше, ніж ціни зростають у гривні. Це не по конкретним товарам, а в цілому. По конкретним товарам, он, яйця вже по 7 гривень за штучку. До 17 залишилось недалеко. Інфляція в Україні за 3 роки повномасштабного вторгнення склала 46%. Це в гривневому показнику. Зарплата в гривні зросла більше. Кожен може взяти калькулятор і порахувати, згадуючи, який курс гривні ми мали у 2021 році, і який зараз. Це можна не сприймати. Можна. Можна кричати про зубожіння, як завжди кричала одна депутатка з косою. Але це математичний факт, який побіжно підтверджується постійним ростом покупок, які українці роблять в магазинах. І так, це і є те саме економічне диво під час війни. Забезпечено допомогою Заходу. І це дійсно одна з причин шаленого зростання цін. І ті ціни, які ми сьогодні бачимо в магазинах, повірте, це далеко не останні підвищення цін. Ціни зростають майже щодня на полицях магазинах. Бо таке радикальне збільшення доходів 23-го і 24-го
без зростання продуктивності праці не могло б не приводити до інфляційного тиску разом з енергетичними проблемами і іншими факторами. Друзі, я вкотре нагадую про вподобайку і підписку на канал. Якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.